астрологічний прогноз на 22 листопада. Овен. День несе випробування на гординю і егоїзм. Вашу енергійність і цілеспрямованість партнери можуть неправильно зрозуміти. Вам вдасться реалізувати задумане або створити щось видатне. Однак це може викликати ускладнення в стосунках з оточуючими людьми. Зірки радять зайнятися творчою діяльністю. Тілець. Можливі душевна неврівноваженість і зміна настроїв. Постарайтеся тримати себе в руках і не давати виходу негативним емоціям. Слід залагодити старі справи, а сміливі проекти залиште на більш відповідний час. Не рекомендується важка фізична праця. Комфортно ви будете почувати себе тільки в колі близьких. Близнюки. Сприятливий день для поліпшення матеріального становища. Вигідні великі покупки або ремонт. Сьогодні постарайтеся тримати себе в руках і не давати виходу негативним емоціям. Вони можуть зіпсувати стосунки. Прислухайтеся до самопочуття. Рак. Ваша нервозність сьогодні досягне межі. Навчіться справлятися зі своїми емоціями. Вони будуть перехльостувати через край. Сьогодні всіляко уникайте з'ясування стосунків з близькими людьми. Ваші дії лише здаються правильними. Сім'я відійде на другий план. Гарячий чай і цікава книга стануть для вас втіхою. Лев. День несе випробування на владолюбство і марнославство. Будь-які ваші дії можуть наштовхнутися на активний опір оточуючих, а тенденція повчати і радити викличе агресію. Зірки радять стримати ділову активність, а також вимогливість по відношенню до близьких людей. Діва. Сьогодні ви будете максимально енергійні. Можливо, вам вдасться реалізувати задумане або створити щось нове. Зірки радять зайнятися творчою діяльністю. Відносини між вами і оточуючими будуть хорошими і теплими. Недоброзичливці залишать вас у спокої. Терези. Велика ймовірність неприємних сюрпризів. Плани і нові ідеї варто тримати при собі. Самопочуття може різко погіршитися, тому проведіть день вдома, відклавши зустрічі на наступний тиждень. Скорпіон. Навіть якщо вам не хочеться виходити з дому, не підкоряйтеся цьому. Відкладіть домашні проблеми до вечора. Першу половину дня присвятіть прогулянкам і невеликим подорожам. Однак нічого значного не робіть. Всю свою любов і повагу цілком направте на кохану людину. Цей день повинен залишити приємні спогади. Стрілець. Життєвий потенціал, творчі здібності зростають. Сьогодні ви зможете в повній мірі проявити всі свої таланти або повністю здійснити задумане. Хороший день для планування нових справ. Існує ймовірність помітного поліпшення вашого фінансового становища. Проте не слід ризикувати. Ваша довірливість і наївність можуть зіграти з вами злий жарт. Козиріг. Життєвий потенціал на високому рівні. Прийшов час пожинати матеріальні плоди своєї напруженої діяльності. Ясність і точність мислення піднімуть ваш добробут. Слід уникати поспішних рішень. Відносини між вами і оточуючими будуть хорошими і теплими. Стриманість і розсудливість обернуться реальною вигодою. Водолій. Девіз дня – працьовитість і сумлінність. В цьому випадку вас супроводжуватиме успіх. Можлива більш вигідна пропозиція по роботі. Швидше за все, вас чекає романтичне побачення або зустріч з давньою симпатією. Від вас будуть чекати обіцянок. Якщо ви не готові обмежити свою свободу, не варто обнадіювати. Риби. День пов'язаний з накопиченням, отриманням і переробкою інформації. З покупками сьогодні не слід поспішати, так як вони можуть виявитися невдалими. Вірогідна звістка, яка вплине на професійну сферу життя. Можливий стан смутку і апатії. Невдоволеності життям в цілому. У сім'ї можуть виникнути непорозуміння і протиріччя. Це був астрологічний прогноз на 22 листопада.